Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо читати книжку «Пес на ім'я Манні». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Білий лабрадор». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Альбом і касетки бажань». Ну що, поїхали? Мені важко вдавалось сконцентруватись на домашніх завданнях. Коли годинник показав 4-ту, я пирожком кинулась в сад. Білий лабрадор вже чекав на мене. Я швиденько взяла його на поводок і подалась на прогулянку до лісу. Я не наважувалася говорити з Манні, доки ми не дійдемо до нашої схованки. Схованкою був грот у хащах ожини. Щоб потрапити до нього, треба було припасти 5 метрів вузьким лазом крізь чагарі. У гроті я облаштувала дуже затишну печерку. Крім мене та Манні, ніхто не знав цього місця. Тут ми почувалися в безпеці. Я дуже хвилювалася. Сподіваюся, Манні ще не розучився розмовляти. Ніколи ж не знаєш, напевно, чого чекати. Я ж мала стільки запитань. Та вчасно згадала про його вимогу створити лише про гроші, тож налаштувалась чекати. Манні звів на мене очі. Ти вже вирішила, Кіро, задля чого тобі варто ставати заможним. Ясна річ, поквапилась я запевнити друга і витягнула з кишені списаний аркуш паперу. Прочитай голос, звелів пес. Я зачитала йому свої 10 пунктів. І щось прилічно в дитинстві найважливішим поцікавився Манні. Усе. Охоче віру. Охоче віру, і все ж прошу тебе ще раз передалити список і обвести. Тому жаль, це три найважливіші, на твою думку, пункти. Я ще раз уважно перечитала кожний рядок. Дуже важко було зробити вибір. Та зрештою я впоралася з цим завданням. Перше. Полетіти наступного літа за програмою обміну до США. Друге. Комп'ютер, бажано ноутбук. Третє. Допомогти батькам розрахувати з боргами. Дуже добрий вибір, захоплено вигукнув Манні. Вітаю. Я запишалась від похвали, однак не цілком розуміла сенс цього завдання. Манні, звісно, відразу прочитав мої думки і відповідь не забарилась. Більшість людей самі до пуття не знають, чого хочуть. Стоять лише те, що прагнуть більшого. Уяви собі, наче життя – це величезний торговий дім товару поштою. Якщо ти напишеш їм, що хочеш одержати більше, скоріш за все, не одержиш нічого. Якщо попросиш вислати щось гарненьке, теж нічого не одержиш. Однак із нашими бажаннями ми повинні чітко знати, чого хочемо. Але я мала сумніви, чи означає це, що всі мої визначені побажання негайно здійсняються. Для цього, звичайно ж, треба щось і самі зробити, відповів Манні. Але перший вирішальний крок у цьому напрямку ти вже зробила. Записавши, чого я хочу? Так, відтепер тобі треба щодня заглядати до свого списку. Так, нагадуватимеш собі, до чого слід прагнути. А тоді почнеш пізнавати можливості, які зможуть наблизити тебе до мети. І це спрацює, сумнівалась я. Манні серйозно глянув на мене. Якщо ти вже заздалегідь сумніватимешся в успіху, то ні. Три речі допоможуть тобі змінити ставлення до справи. По-перше, раджу тобі взяти порожній фотоальбом і зробити з нього альбом бажань. Розшукай картинки, на яких зображуєш не те, що ти хотіла би мати, і наклей їх до альбому. Ми ж подумаємо образами, картинками. Картинками, перепитала я. Ти ж не складаєш свої думки по літерах. Скажімо, коли ти думаєш про Каліфорнію, що ти бачиш перед собою? Слово Каліфорнія чи конкретні образи? Манні, звісно, мав рацію.
Я відразу уявила собі Діснейленд, Сан-Франциско, Голлівуд і таке інше. Де щось не йдуть такі картинки. Мані дивно глянув на мене і так смішно настовбучив, ходило над очима, ніби хотів із мене поголосувати. Гаразд, поквапилось сказати я. Картинку ноутбука я візьму з рекламного проспекту, а фото Америки роздобуду, скажімо, в офісі фірми, яка організує обміни. І все, що я не цілком розумію, у чому ж сенс. Інколи не конче розуміти, як і чому це спрацьовує, важливо, що воно спрацьовує. Ось, для прикладу, ти можеш пояснити мені, як функціонує електрика, запитав білий лабрадор. Такого запитання я не сподівалася. Про силу тяжіння я ще могла би дещо розповісти, і ми саме проходили цю тему в школі. Ось бачиш, незворушно вів далі Манні, але ти можеш натиснути на вмикач і світло засвітиться, хоч ти й не зможеш до пуття пояснити чому. Ми, собаки, не є прихильниками теоретичних моделювань. Нам достатньо знати, що те чи інше функціонує. Отож, знайди фотоальбоми, починай наклеювати картинки. Мені тільки цікаво, пробурмотів я. Відповідь Манні не забарилась. Все добре, ніколи нічого не ускладнюй. Більшість людей ні на що не можуть відважитись. Лише тому, що до кінця не розуміють суть справи. Набагато мудріше діяти просто. Згода, спробуй, пообіцяла я. Голос Манні рвав хід моїх думок. Не пробувати, а діяти. У голові того, хто робить пробні кроки, підсвідомо закладено сумнів. Може, у нього нічого не вийде, своєрідний поспішний висновок, вибачення за можливу невдачу, жодних спроб, аби ти щось робиш або ще ні. Ну, а ти все? Ми прочитали першу частину голови, яка називається «Альбом та касетки бажань». В наступній серії нас чекає друга частина цієї голови. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал «Тимур Дениць ТВ». До побачення!